В день свята Дня Незалежності України відбувся турнір з мініфутболу, присвячений пам'яті героя нашого земляка, який віддав своє життя за незалежність України, Андрія Юркевича. Андрій Юркевич був успішним підприємцем, цікавою особистістю, справжнім патріотом. Він щиро вболівав за долю України. Так про нього говорять люди, котрі його знали. Він самостійно прийняв рішення стати на захист батьківщини та пішов воювати з ворогом. Воював у батальйоні «Айдар». Сьогодні Тернопільська обласна рада започатковує турнір патріотичних громадських та інших організацій по футболу, по мініфутболу в Тернополі пам'яті Андрія Юркевича. Це також один з тих героїв, який, власне, віддав все, що мав у своє молоде життя, віддав своє життя за Україну. Тому пам'ять про Андрія Юркевича і так інших героїв має жити постійно, щоденно. Ми повинні їхніми іменами називати вулиці, майдани, проводити турніри, проводити години патріотизму, на їх навчинках вчитися. І я думаю, що це буде найкращий приклад нашої пам'яті. Минуло не так багато часу, всього нам скоро буде рік від його смерті. І нам потрібно цей патріотизм зробити дієвим. Але головним пам'ятником йому і подібним нашим героям це має бути, звичайно, незалежна, вільна, європейська, без компромісу до корупції українська держава. Андрія Юркевича я особисто знав. Ми були знайомі з питань підтримки фріфайту. І це достатньо цікава особистість, хоча б з цієї причини, що достатньо успішний підприємець в один момент прийняв рішення піти воювати в ряди збройного формування «Айдар». Це перший момент. Другий момент – це характеризує його в львовій якості, як патріота, як людини, котра не тільки дбала про себе і власні здобутки, а й вболівала за Україну. Дружина загиблого Христина Юркевич сподівається, що пам'ять про Андрія житиме в серцях майбутніх поколінь. Цей день є дуже світлий для мене. Я вірю в перемогу і я вірю, що хлопці мають повернутися живими, здоровими та безпосередньо з перемогою. Якщо рахуватися до вшанування турніру в честь мого чоловіка, я безпосередньо робиться це лише для того, що для майбутніх поколінь. Якщо в плані своїх емоцій говорити, мені просто не те, що я хочу, щоб майбутнє покоління цінувало, за що покладено життя людини, за що не тільки мого чоловіка, взагалі не одної тисячі людей, не двох тисяч навіть, якщо будемо говорити по правді. І просто хочеться, щоб дана пам'ять цінувалася, щоб дана пам'ять доносилася до майбутніх поколінь і щоб дітки і майбутнє наше покоління завжди цінувало, за що покладено життя. Цей турнір безпосередньо, який от буде зараз надалі проводитися, він буде започаткований іменно на День Незалежності в ім'я чоловіка, але це пам'ять про всі герої. Перший символічний удар по м'ячу зробив батько героя Михайло Юркевич. У турнірі взяли участь 9 команд молодіжних та громадських організацій області. Учасники заходу запевнили, що пам'ять про героя назавжди залишиться у серці українського народу, адже герої не вмирають.